Слава. Пане Володимире, враховуючи, що ви можете компетентно коментувати як політичне питання, так і питання воєнної тематики, я вас хочу запитати, звісно ж, про минулий тиждень, коли під куполом Верховної Ради був презентований план перемоги від президента Зеленського. І багато хто сказав, що, ну, звісно, ми там підписуємося під цими пунктами, все це зрозуміло, це гарантії безпеки, наші очікування, але не ясно, де наша домашня робота, що Україна робить, чи що пропонує в якості того, щоб внести, зробити свій внесок в завершення війни і, дай Боже, перемогу нашої країни. Чого вам не вистачило в цьому плані перемоги і наскільки варто очікувати, що його обов'язково підтримають? Ну, дуже добре, що ми нарешті дочекалися, що його презентовано самим українцям, бо це начебто наша війна в першу чергу. Так? От, по-друге, дійсно бракує ключового компоненту, особливо коли він був представлений в Верховній Раді за участі уряду, усіх партій. Так, а що робимо ми? Бо це перелік побажань, вимог, прохань до Заходу, до наших союзників, але абсолютно неочевидно і, на жаль, досі багатьом українським чиновникам, що вони мають робити під час війни для того, щоб наша обороноздатність посилилася, Збройні сили отримали нові рішення як і щодо ведення війни, так і тих засобів, якими вони мають відстоювати незалежність України. Цього всього ми не маємо. Ми не бачимо, знову ж таки, пакету економічних реформ, а це основна база для того, щоб військо могло ефективно еволюціонувати і бити ворога, спираючись на потужну економіку. І в нас немає, насправді, знову ж таки, розуміння, хто нас до цієї перемоги веде. Бо якщо це ведуть люди, які прославилися тільки корупцією чи недоумкуватістю, це одна історія. Якщо це ведуть люди, які здобули вже славу і на полі бою, і в реформах, то це абсолютно інша історія, абсолютно інша перемога. Це справедливо, тому що, на жаль, про цю корупцію, та вона, ця тема, вона підіймається і навіть зараз, коли обговорюється наше майбутнє. Ви знаєте, що важко знайти там ближчих нам друзів, аніж, наприклад, представники уряду Нідерландів, але коли міністр оборони каже, ну, яке НАТО, розберіться зі своєю корупцією, то навіть нам, просто представникам громадськості, звісно, ми всі опускаємо руки. Буквально вчора, пане Володимир, президент Зеленський говорив про не тільки зовнішніх ворогів, не тільки там про Російську Федерацію, а й про внутрішніх. В нас їх, направду, дуже багато. Це ті, хто очолює ту саму корупцію. Я ніколи в житті не повірю, що ніхто не знав про проблеми МСЕК. Я ніколи в житті не повірю, що ніхто не знав, що якась невідома хвороба косить абсолютно всіх прокурорів, вони всі бідолашні з інвалідністю. І у той час, коли країна збирає кожну копійку на дрони, на автівки, на реби, вони отримують якісь шалені гроші, ці виплати. Ну і президент Зеленський сказав, що з цим будуть розбиратись. Минулого року це в нас були воєнкомати, та потім це там якісь лікарські установи, тепер це МСЕК. А не можна цю систему якось одразу пофіксити? Як вам здається? Для мене, по-перше, дивно чути в п'ятницю, що в нас немає жодних внутрішніх ворогів. Таке враження, що сектанти з московського патріархату, ці всі клирики кудись перемістилися, я вже не кажу про агентів Кремля, так? От, але коли ми чуємо через день буквально, що такі внутрішні вороги є... Знайшлись. Та номіновано саме серед МСЕК і прокурорів-інвалідів. Ну, я сподіваюся, що там ще немає якоїсь асоціації прокурорів-інвалідів, які зараз будуть відстоювати свої права і за наклепи, та подавати в суд. Але, тим не менше, ну, це трошки, ну, таке розірване мислення. Та? Шкода, що воно відбувається на вершині державного управління. Все-таки я би хотів бачити змістовні системні кроки влади, бо час хі-хі-ха-ха, час шоу, він давно пройшов. І от ця наша легковажність, з якою ми бралися до багатьох серйозних проблем, ми от маємо зараз результат в сьогоденні кожного українця, який, якщо вижив і живий, то чує себе точно гірше, а не краще, як йому було обіцяно. От тому я би все-таки дуже хотів, щоб ми з цієї парадигми виходили і давали бачення, якою має бути держава, яким чином ми розвиваємося, хто це робить, бо важливо не лише інституції, а важливі люди, які будуть створювати нові правила життя, новий формат і вести країну вперед. Це не якісь роботи, це не штучний інтелект, бо ми ще далеко до технічної сингулярності, і тут ще багато роботи попереду.
Ллойд Остін у Києві, та очільник Пентагону, прибув з візитом у столицю України. Знову ж таки анонсовано про пакет військової допомоги. Чи тільки для цього приїжджають посадовці такого рівня, чи от як це влаштовано у період поготів повномасштабного вторгнення? Тут же ж вочевидь проглядається можливе пропрацювання якихось інших сигналів шляхом, може, неформальної комунікації? Ну, безумовно, це все має місце. Ми пам'ятаємо багато таких візитів, які начебто там хтось нам привозив дозвіл на завдання ракетних ударів по території Росії, а насправді обговорювалася формула миру чи якогось там компромісного варіанту. От, бувало і таке в нашій історії, але я би все-таки дуже хотів, щоб українська сторона от ці всі зустрічі використовувала з максимальною ефективністю. Окей, ми виходимо з того, що досі з атакамсами не зрозуміло, з німецькими таурусами взагалі невідомо, томагавки, очевидно, ніхто нам давати не планує. Тоді давайте сядемо і з закритими дверима домовилися не про те, як ми будемо відновлювати свій ядерний потенціал, а як ми будемо розробляти спільні українсько-американські чи українсько-німецькі ракети, можна назвати їх умовно бартками, та не томагавками, а бартками. От і таким чином, маючи хоча б ту кількість комплектуючих, які є в російських ракетах, мати їх в українських і самостійно вирішувати, куди і як ми завдаємо ударів по російській території. Можливо, ці розмови йдуть. Можливо, саме цьому присвячена заміна чергового керівництва «Укроборонпрому». До речі, призначили доволі відому людину і хотілося б поважати йому, щоб в нього все далося на цій посаді, бо від його успіху залежить не лише його майбутнє, але й всієї країни, забезпечення Збройних сил України. Але тим не менше, нам для нас зараз ключове це українське виробництво української зброї, бо лише ми здатні розуміти наші потреби, забезпечувати їх і отримати результат на полі бою. А саме від цього залежить майбутнє України. Ви знаєте, я згадую, як до повномасштабного вторгнення, от ми з Оленою Корбановою з вами, у тому числі, Володі, у студії, в нашому великому павільйоні обговорювали політичні питання та були у костюмах, ви тепер в однострої, та і от ви вже отримали і поранення на фронті у тому числі. Це такі завольоні питання, як ваше здоров'я, це по-перше, та по-друге, чи могли б от ви собі уявити, от якщо б ми там, коли, значить, дістати поглядом той, там, я не знаю, 19-18 рік, коли це було, та от що все складеться саме так, от ви в перші дні неповномасштабки, все складеться саме так, як склалося. Щодо мене особисто дякую, я вже проходжу реабілітацію, тобто стан вже краще, ніж був. Там є ще деякі окремі інші болячки, але сподіваюся, все ми це подужуємо. Щодо очікувань 17-19 років, ви знаєте, одне з моїх останніх інтерв'ю, яке я давав на посаді міністра інфраструктури, я якраз тоді так журналісту гірко сказав, кажу, що найгірший мій жах – це те, що я буду захищати Зеленського від росіян зі зброєю в руках. От і воно так, на превеликий жаль, ну я не його захищаю, я захищаю Україну, але тим не менше і його в тому числі воно здійснилося. Та і я думаю, що для багатьох тих людей, які думали, що все так просто, легко, достатньо там десь зійтися посередині і просто припинити стріляти, вони переконалися в глибокій помилковості цієї тези. І от коли я бував в Вашингтоні на їхньому такому військовому меморіалі, є чудова фраза, яку я завжди тримаю собі в голові, що воля безкоштовної не буває. Freedom is not free. Так? І оце те ключове, яке ми повинні собі нарешті закарбувати на всі покоління вперед. Що якщо ми не будемо боротися, а боротися треба насправді щодня. Тобто ця війна – це не якийсь прикрив інцидент чи виняток із правил. Ми в стані перманентної війни з Російською імперією, а сам мир, якщо він є, це виключно бонус, і він доволі короткотривалий. Якщо ми поміняємо своє ставлення до цієї ситуації, будемо розцінювати її саме так, стан перманентної війни нам усім буде набагато легше, і ми будемо здатні перемагати.